Одного українського бійця поранено внаслідок ворожого обстрілу на сході країни. Попередньої доби противник 10 разів відкривав вогонь по позиціях ЗСУ. Із протитанкових ракетних комплексів, станкових гранатометів та стрілецької зброї бойовики атакували наші укріплення в районах Авдіївки, Павлополя, Кримського та Новолуганського. А неподалік Водяного застосували заборонені мінськими домовленостями міномети 120-го калібру. За даними розвідки, двох окупантів знищено, двох поранено.